Раз. Ми продовжуємо нашу конференцію, прошу всіх займати свої місця і рухаємося трохи далі від поточної ситуації до того, як диверсифікувати, як зробити свою компанію справді глобальною, як бути успішним на глобальному ринку як міжнародна компанія. І перша доповідь в цій секції – це доповідь Ігора Костіва про те, як відкривати офіси за кордоном. Але перед тим я б так хотів актуалізувати трошки тему, підняти це питання. Підійдіть, будь ласка, в кого є офіси от, ще крім України, скажімо. Ага. Окей, ну, доволі багато. Для тих, кого немає, я сподіваюся, буде цікаво доповідь Ігоря, тому що ви знаєте, як це робити. Для тих, кого є, можливо, ви знайдете щось цікаве, що ви ще не зробили, але зробити варто. Ігор, тобі слово. Дякую, Руслан. Мене звати Ігор, і ми поговоримо про офіс за кордоном. Я так розумію, що наші іноземні гості вже розійшлися і можна спокійно говорити про офіс. Дякую. У мене є ще питання до аудиторії. Ви відповіли, хто має офіс, а хто планує цього року відкривати офіс? Ну, я маю надію, що ця інформація буде, стане вам пригодом. Отже, я поділюся з вами своїм досвідом по відкриванню офісів. І план нашої презентації виглядатиме таким чином, що спочатку ми трошки поговоримо, чому, власне, офіс за кордоном, чому там. Проговоримо, що брати до уваги, коли відкриваєш офіс за кордоном. Проговоримо до того, як цю активність планувати. Також зачепимо питання альтернатив, тому що, можливо, не всі потрібен офіс за кордоном, а є інші вирішення вашого запитання. Підсумки, і в кінці ви будете мати змогу задати запитання. Також перед обідом буде круглий стіл на цю саму тему. Отже, чому за кордоном? Зазвичай компанії йдуть за кордон в трьох основних цілях. Це або мати sales office з тим, щоб отримувати більше замовників, або більше готівлі отримувати, або ще щось. Це може бути також customer care office, якщо у вас вже є достатньо замовників, і ви не хочете, щоб ви були ближче до них, і ви хочете бути до них ближче, і ви знаєте, що це буде ефективніше, це вам принесе експерт і їм відкриваєте офіс. Ну і третя, особливо зараз популярна тема, це backup офіс. Офіс, який вам дозволить тримати бізнес на плаву, якщо щось піде не гаразд України. Або інше може бути. Як би там не було, відкриття офісу в іншій країні може статися так, що ви будете створювати бізнес в іншій країні. Це не є відкриття офісу в вашому офісі, де ви відкрили кімнату, поставили шахтарі. Там треба враховувати трохи більше фінансів. Відповідно, його треба планувати для того, щоб знати, чи офіс відкривається відповідно до ваших уявлень, чи реальність чуть-чуть відмінна, і ваші уявлення треба відкривати. Що брати до уваги, коли відкриваєш офіс? Насамперед треба брати до уваги ринок. Тому що ринок, він є структурований в певній мірі, і десь є то, що ви продаєте, або то, що ви вмієте робити, а десь цього немає. Треба знати, де його є більше, де його є менше, і відповідно більш раціонально йти туди, де його є більше, тому що у вас автоматично більше шансів мати там успіх. Через що розміщення офісу має значення не просто на рівні країни, а навіть просто на рівні міста, а може навіть району. Залежно від того, чим ви займаєтеся компанією. Якщо ми вже заговорили про локацію, в кожної країни є свої відмінності. Якщо говорити про Україну, відмінність є салон і не салон. Якщо говорити про ту ж саму Німеччину, дуже схоже, стіна впала не так довго. Інші країни мають свої нюанси. Їх так само треба враховувати при відкриванні офісу, тому що вам, особливо, якщо це є sales office, або якщо це є development office. Саме вам треба працювати з людьми і треба брати до уваги ті нюанси роботи з ними,
вам треба говорити з ними на їхній мові, щоб вони вас розуміли, щоб вони вас сприймали і думали, що ви не є посеред України, а є рідний для них хлопець, який робить те, що їм потрібно, і вони підуть більш легко і краще для них. І немаловажливий момент – це підготування обов'язку. На перший погляд, так ви можете здаватися, що хлопець відкритим так складно, ми знаємо це, ми його відкрили, а потім виникають якісь додаткові затрати, і очікування можуть помножитися навіть на 2, а може навіть на 3, залежно від того, що ви так планували. Пройдемо більш детальне вже планування. Якщо говорити про планування, то відкриття офісу воно дуже схоже на відкриття бізнесу. І планування офісу – це фактично те саме, що планування бізнесу. Я в свій час знайшов матеріали на business.gov.au. Це австралійський уряд допомагає своїм, так то мовити, підприємцям у відкритті офісу, і там є дуже багато таких от нюансів, нотаток, міжних матеріалів, які можна використовувати для того, щоб це було. І відповідно до їхніх рекомендацій я використовував 4 пункти. Тобто насамперед треба описати свій бізнес. Треба розуміти, що ви робите, як ви робите, що це таке. Розуміти ринок, розуміти, кому ви це продаєте, розуміти, де ви це продаєте, розуміти, чому вони це купують. І так само розуміти, як ринок зміниться після того, як ви почнете це продавати. І так, відповідно до цього, треба розуміти майбутнє цього офісу. Не тільки там планувати на рік, а краще на рік, два, три, п'ять, щоб знати цикл життя вашого офісу. Більш-менш. Зрозуміло, що перший рік ви заплануєте більш-менш так. Наступні роки воно буде швидше місія, а не плати. Але їй треба. Ну і обов'язково треба планувати фінанси. Тому що не в кожного є доступ до необмеженого кредиту. Дуже часто ми звертаємося до якихось інвесторів. Тобто, навіть якщо це ми самі, все одно гроші це є обмежена величина. І їх треба брати до уваги для того, щоб не отримати всі чемодани з ручки. З одного боку, ми зробили опис, а з іншого боку, для того, щоб досягнути опису, нам треба ще чуть-чуть, але цього чуть-чуть нас не треба. Якщо говорити про планування і, власне, опис бізнесу, насамперед треба дати увагу на деталі реєстрації. На ім'я, на домен, на все на світі. Беручи до уваги культурні відмінності, тому що ви можете думати собі, от я придумав класну назву компанії, вона супер, вона все, а виявляється, що на мові тієї країни, куди ви заходите, це може бути якесь дивне слово, яке ніхто не зрозуміє, і добре, що його шукає. Такі приклади були багато, бренди автомобілів перейменовували свої авто, тому що авто на одну мову країни, є якісь непевності. Брати до уваги, якщо ми взяли до уваги розміщення, брати до уваги, що нам потрібно в плані приміщення для того, щоб цей офіс працював. І які є вимоги до цього приміщення. Відповідно до розміщення і до вимог, ви можете собі вже планувати, скільки вам буде це приміщення коштувати. Не обов'язково, що це може бути одне приміщення, це може бути так, що на першому етапі є таке, а на другому – друге. І коректується сьогодні цей етап. Обов'язково треба розуміти, хто є менеджментом, і розуміти модель власності. Тому що якщо на перших етапах здається, що всі власні, всі друзі, потім, коли з'являються якісь проблеми або коли з'являються великі гроші, виникає якісь незрозумілі відкриття і може статися навіть так, що можна втратити.
треба розуміти, які людей потрібно в цьому офісі. Відповідно до функції офісу. Ви знаєте, які роки потрібно, і ви знаєте, які якості потрібно переконавчися проблеми. Що потім їх треба буде шукати. І треба розуміти, чи в тому конкретному місці ви знайдете тих людей, які вам потрібні, тих обмежень, які ви маєте. Також треба розуміти, що є вашим, що є вашою цінністю, що є вашим надбанням. Тобто, чи це є продукт, чи це є сервіс, скільки затратили на виконання. І не забувати про те, що відкриття офісу насправді не зекономить вам гроші. Воно навпаки збільшить операційні затрати. Відкриття офісу – це не є економія, це є спосіб заробляти більше. І одним з важливих, дуже важливих пунктів – це є юридичне обмеження відкриття офісу. Тому що якщо ви відкриваєте офіс в якійсь іншій країні, вам обов'язково потрібно знати, що ви вступаєте в відносини з урядом цієї країни. Можуть бути також обмежені. Можуть бути також обмеження ваших продуктів в цій країні або вашого сервісу в цій країні. Наприклад, може статися так, що ви надаєте послуги в сфері банкінгу файнансу, і виявляється, що в цій країні ви виходите, і ці послуги можуть надавати такі люди, які фізично живуть в цій країні. Відповідно, у вас вже є вимога, яка не дозволяє вам аутсорсити роботу в цій країні. Це повністю міняє ваш бізнес. Через що ризик менеджменту стає так само на перше місце, тому що треба передбачати, що може статися з ринком, якщо ви на нього зайдете, що може статися з ринком, якщо конкуренти туди зайдуть або вийдуть. Треба бути готовим до різних змін, їх планувати і відповідно розкладати також план. Будуйте план, яким чином ваш бізнес буде зміняти середовище, яке ви створите. Воно обов'язково зміниться. І тільки ви туди зайдете, ви створите ринок праці, ви зміните ринок праці, зміниться умови, в яких ви працюєте. Зміниться умови, в яких ринок зустріне. Якщо говорити про ринок, насамперед, треба зробити добре. Вам може здаватися, що ви знаєте індустрію, в якій ви працюєте, ви знаєте все про свій продукт, але виявляється, що індустрія отака, ваш продукт отакий, і ви взаємодієте тільки з цією кількістю людей. Про решту ви наразі нічого не знаєте. Може статися так, що ви знаєте достатньо багато для того, щоб мати уявлення, а може статися так, що вам треба своє уявлення трошки. На ринку треба закладати цілі, що ми хочемо досягнути за кожним цей місце. Причому цілі мають бути чіткі, конкретні і мати свою дату. Для того, щоб розуміти, чи це наше розуміння реальності відповідає реальності, чи нам його треба коректувати своє розуміння, чи нам треба коректувати реальність. Те саме стосується ринкової індустрії. Попри те, що ви працюєте в якійсь конкретній індустрії, локальне уявлення цієї індустрії може відбуватися від вашого. Те саме про клієнтів, про замовлення. Треба знати, де вони живуть, де їх шукати, де їх знаходити, де вони найбільш схильні говорити з вами, де в них були. Як їх відбувати, як їм допомагати, як мати змінити. Це все разом задавається в SWOT Analysis або Strength Weakness Opportunity Threats, де ви будете знати свої сильні сторони, будете записувати свої слабкі сторони, думати, чи з ними жити, чи їх міняти, запишете, які виклики ви вирішуєте,
І які пластки, думати, які пластки вас на цьому допоможуть очікуватися? Як їх уникати? Те саме. Треба робити не тільки про себе, а треба робити також про своїх конкурентів. Це десь зрозуміння, як ваш захід змінить ринок. Як це ринок зреагує на то, як вам реагувати на його зміни. Разом все це дозволить вам подавати вашу адресу, вашу стратегію реклами себе і реклами своїх продуктів і стратегію продажу на цьому ринку. Я говорю про вас, але навіть якщо ми говоримо не про сейлз, не про сейлз офіс, а про продажний офіс, воно все те саме, тому що вам потрібно буде продавати свою компанію працівникам, які повинні до вас приходити. Вони повинні бути приходити до вас працювати. Для цього треба розуміти своє майбутнє. Насамперед, знати, що ми робимо. Місію, мати бачення, як ми це робимо. Чітко розуміти свої цілі. І базуючись на цьому всьому, мати чіткий план дій. До фактично стратегічних і тактичних планувань. Якщо ми прийшли до планування, в тому числі це і планування фінансів. Як кажуть мої люди в Ізраїлі, ці проблеми, які можна вирішити за гроші, це і просто питання. Відповідно, треба брати до уваги затрати на початковий старт бізнесу. Навіть прийти офісу, заходжені машини, справи чого. Зазвичай вони достатньо великі. Потім треба мати баланс життя, скільки треба буде затрачати на постійній основі для того, щоб це розвитчити. Це вам дасть зрозуміння, який мінімальний комфорт. Що фактично інвестиції ваші повертаються не за рахунок руху коштів. Вони повертаються тільки з продукту. Вважається за кордоном нормально, якщо у вас є 10%. Відповідно, ви будете мати очікування по обороту. При цьому не треба забувати, що послуги ми надаємо сьогодні, рахунок поставляємо завтра, а оплату отримуємо після завтра. Це залежно від того, які у вас контракти умови, це може бути місяць. І, відповідно, базуючись на цих всіх уявленнях, у вас вийде break-even analysis. Break-even – це є позиція, коли ваш бізнес вже достатньо приносить для того, щоб просто жити. Що говорити, оця лінія – це є ваша інвестиція. Спочатку ви вставляєте інвестицію багато, потім вже протягом життя. Інвестиції зменшуються і потрохи вони сходять до неї. Але в кількісній величині вона постійно зростає до точки, поки у вас не з'явиться дохід, який дозволить спочатку перекривати затрати офісу, а потім отримувати вже додатковий прибуток. Це графік не базовий, не ніяких реальних цифр, це просто уявлена лиця. Причому треба мати обов'язково на увазі, що якщо момент отримання прибутку у нас відкладається, це дуже суттєво впливає на загальний графік, тому що інвестиції затягуються. І реальне повернення прибутку у вас ще більше. Знову ж таки, якщо все заплановано, ви можете бачити, що відбувається, ви можете реагувати на це, ви можете нас супровідити.
і ваші шанси на успіх значно зростають. Якщо говорити про відкриття офісу взагалі, можливо, не потрібно. Ми наразі дуже любимо бавитися в всякі логічні ігри. Це пузик. Ну, полягає в тому, у нас є 9 пунктів, які можна з'єднати між собою 5 лініями. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто всі їх з'єднані 5 лініями, це є стандартна індустрія, скажімо, всі успішні. І якщо хтось раптом намудриться з'єднати їх 4 прямими лініями, він моментально отримує конкурентну перевагу і отримує більшість ринку, тому що він робить це краще. Ви знайомі з правилом приєднання? Ну, хто не знайомий, можете спробувати порішати. Дати вам час? 4 прямі лінії. 4 прямі. По кривими, ну, ні, по діагоналі, як кошти, лінії мають бути прямими. А всі на всі? Всі, хто? Не відриває карандаша. Не відриває карандаша. Ну, так. Ні, це реально можливо, я ж не виходу. Так, треба вийти за рамки обмеження. Тобі ні, треба проводити далі. Раз, два, три, чотири. Чотирма лініями можна зробити всі крапки, тільки треба вийти за рамки обмеження. Як кажуть в Англії, think out of the box. І це може бути, власне, тим, що дозволить вам, не відкриваючи офіс, отримати все те, що ви хотіли від відкриття офісу, меншим коштом. Відповідно, взяти, наприклад, 2 ринки замість 2. Або це ж буде так. Якщо говорити про альтернативи відкриттю офісу, я тут перераховував тільки декілька, їх насправді значно більше. Причому я певен, що ми можемо думати свою. Це може бути телемаркетинг, це може бути відвідування якихось зустрічей або конференцій, це може бути співпраця з якимись партнерами, які вже є на цьому ринку, і ви себе почуваєте нормально, гарно доповнити один одного, все що завгодно. Якщо говорити про місця застосування, знову ж таки значно більше. Якщо у вас є класний продукт і він продається по інтернету, можливо, вам зовсім офісу не потрібно. Особливо, якщо це просто скачування, ви можете просто дати про себе рекламу і отримати 100 тисяч скачувань. Або якщо це знову ж таки продукт, який потребує деякої адаптації до ринку або змін, ви можете знайти партнера-інтегратора, який візьме на цю роботу. Ви концентруєтесь на тому, що ви вмієте, партнер робить те, що вміє. І вас чекає успіх. Якщо це сервіс, знову ж таки ви можете зустрічатися на конференціях, вкладати контракти, або ви можете так само знайти партнера, який це може вже вміє робити набагато краще на ринку. З ним якось угоду і важливо чекати. Більш того, може статися навіть так, що з кимось із цих партнерів згодом ви вирішите об'єднатися. Ви побачите, що вам настільки класно, що нема змісту робити. І у вас буде те, що ви хотіли, у вас буде офіс, але в трохи інший спосіб, ніж ви сподівалися саме початку. Тобто підсумовуючи. Підсумовуючи, для того, щоб відкривати офіс, треба розуміти, що нам потрібно, розуміти, що ми хочемо досягнути. Можливо, це десь нам має ще якісь альтернативи. В мене досить часто так бувало, що я складав бізнес-план і потім я його викидав, тому що я знайшов альтернативу, я там буду краще. Розуміти свої можливості. Тому що те, що ви зробите, дуже залежить від ваших можливостей і обмежень. Знайти, що саме краще.
для досягнення її. Гарно це запланувати. Дякую вам за увагу. Якщо ви хочете задати питання, я задоволений. Дуже залежить рекомендувати, я напевно, що нікого не буду, до того є Google. Якщо говорити про розміщення, знову ж таки, у вас вже є якісь існуючі замовники, з якими ви працюєте. Відповідно, розміщення цього офісу має бути зручним для того, щоб вам до них приходити і їм до вас було зручно приходити. Не просто зручно, а ще й ефективно і все. Так само до уваги треба брати своє позиціонування, що ви хочете досягнути цього. Чи якщо ви хочете просто показати, що ви є близькі до них, то можливо простіше відправити до них на будинок на пічмаківські. А якщо ж ви хочете показати, що ви хочете ще досягнути якихось представницьких функцій, то вже треба думати, в якому бізнес-центрі ви хочете відкривати, і з якою компанією вам вступати в відносини для того, щоб вони вам відкрили офіс. Бо є компанії, які відкривають дорогі офіси. Є компанії, які мають дешевле. Я не можу дати універсального поради. Треба просто прийти по тому плану, зрозуміти, що ви хочете досягнути, всі пункти, що ви хочете досягнути. І тоді ви побачите, яким шляхом ви це можете досягнути. Чи найбільш ефективно, чи найбільш раціонально, чи як ви наш план. Я перепрошую, але трошки часу у нас, але можна буде завжди на каву перерві. Ми можемо питання перенести на круглий стіл, так. На круглий стіл або на каву перерві, завжди можна питання. Давайте подякуємо.